Самі собі допомогли. В Івано-Франківську бійці АТО розв'язали квартирне питання без допомоги чиновників. За неповних 2 роки новими квартирами забезпечили майже 150 родин і при цьому не взяли жодної гривні бюджетних коштів. Про історію успіху в нашому матеріалі. Дуже вам сильно дякую. На черговій церемонії вручення документів на нові квартири не проштовхнутися. Серед щасливчиків – 11 родин атовців. Новоспечені власники квадратних метрів ледь стримують хвилювання. Я дуже сильно всім дякую за цю підтримку, особливо всім членам асоціації, особливо Василю, Юлі, яка завжди мене підтримує, Назар, Роман. Взагалі всім дуже вам дякую. Зараз реально я розумію, що я не один. Ідея забезпечити побратимів безкоштовним житлом виникла франківських бійців АТО 2 роки тому. Для цього запустили власний соціальний проект. Землі для всіх учасників АТО немає, ми це розуміємо. Тому виникла ідея все ж таки брати не на учасника АТО, а на ветеранську організацію, де є інваліди. І спільно з міською радою, спільно з інвестором втілювати проект «Житло воїнам АТО». Ми так його назвали в свій час. Це той проект, який без залучення жодної бюджетної гривні, без залучення там міста, області. Щоправда, спершу ветеранам довелось повоювати з місцевими чиновниками. Надавати їм землю ті вперто не хотіли. Кілька мітингів біля стін міськради, і хлопці домоглися свого. Їхня ветеранська організація отримала законні наділи. А далі було найскладніше – знайти інвесторів. Для будівельних компаній організували суворий відбір. Заходьте в нашу оселю. Прошу вас. Кіборг Ігор Склеповий отримав свою однокімнатну квартиру в новобудові одним із перших. Не знаю, що це пустих. Від радості? Відразу часто згадую хлопців своїх, які би могли так само мати таке житло, але їх вже, на жаль, немає. А от родина Петра майже 12 років поневірялася по орендованих квартирах. Тепер мають власну двокімнатну. Приємна звістка бійця застала на війні. Піднімає трубку, говорить Яночка. Каже, тато, тато, свезимо, у нас квартира. У мене емоції, знаєш, це не передати, це... Неочікувано, неожиданно, дійсно. Ми дуже хотіли, тому що ми не так заради себе, як заради дітей. Тому що скільки ми обходили, щоб десь добитися навіть в кредит, чи так, від нас всі відверталися. Завдяки соціальному проєкту за 2 роки омріяне житло отримали 148 бійців. Кожного з кандидатів хлопці затверджили на загальних зборах. То ми збирали всіх інвалідів 3-ї групи, багатодітних та малозабезпечених. Кожен з них, при всіх, це понад сотні людей в залі, вставав, розказував, де воював, в яких побутових умовах проживає його сім'я, скільки дітей, тобто і чому, власне, він потребує цього житла. Ми формували пакет документів, хлопці надавали нам фотографії, і ми самі визначали, хто має йти, в якій черговості. Нині в черзі понад 800 бійців. Є чимало таких, які не підпадають під критерії соціального проєкту. Для них створили власний житлово-будівельний кооператив. Замість віддавати землю інвесторам, зводять будинки самі. Торік розпочали будівництво 2 10-поверхівок. Працюють тут учасники бойових дій. Пішов на будову від спілки атошників в асоціації. Мені сподобалася робота, що оплачувано нормально. Плюс хлопцям, що тут квартири мають отримати. Потребують хлопці житлати. Будуємо їм житло. Тут буде порядка 30 квартир безкоштовно, 37 за пільговою ціною і решта для цивільного населення, щоб окупити власне це будівництво. Крім цього, бійці зводять 3-поверхову будівлю, де відкриють власний реабілітаційний центр. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.